Розвиваюча музична панель для малюків. Кріпиться на ліпучках. Можна прикріпити до автокрісла, візочка, ліжечка. Іграшки крутяться. Є безпечне дзеркальце, має подряпини. Має тактильні елементи. Дитинка зможе крутити, перебирати пальчиками колечко. Зебра йде брязкальце. Тигрик музичний. Нажимаєте на носик і підсвічується і грає. Ліпучки в збереженому стані, тільки є такі затяжки на тканинці. Кріпили ліпучку неправильно. Стан хороший, є такі легенькі потертості.